Співали, продавали наїдки та гуртом допомагали військовим. В Кропивницькому відбувся благодійний крафтовий ярмарок. Апетитні смаколики, прикраси і декоративний хендмейд презентували з десяток товаровиробників. А забавляли відвідувачів танцювальні колективи та місцеві співаки. Влаштувала ярмарок спільнота творчих волонтерів, які з перших місяців повномасштабної війни заробляють і донатять кошти на спорядження і техніку для ЗСУ. Яку суму зуміли вторгувати напередодні Великого дня та що з неї хочуть придбати, Володимир Іванченко дізнавався. З фоє обласної філармонії пахтить ароматним сиром. До пані Наталі черга з охочих придбати делікатесів на вечерю. Дивіться, коров'ячого молочка поштучно по 75, козиного 80,90. Разом із чоловіком Наталія заснувала сімейну сироварню. З козиного та коров'ячого молока виготовляють сири за українськими та європейськими рецептами. В асортименті подружжя близько двох десятків елітних сортів з Нідерландів, Італії та Франції, які задовольнять смаки найвибагливіших гурманів. Ось це коров'ячого молочка шеврової структури полінце в овочах. От він близький до нас за традиційними смаковими нашими звичками. Тут буде такий вершковий кисломолочний смак і яскравий овочевий смак. Тут 5 перців. В кухні він до м'яса, до риби, до пасти, до овочів, в принципі, до напоїв від кави і до віскі, ну, крім кондитерки. Пані Ірина презентує на ярмарку гончарний посуд. Крафтові вироби з глини ліпить її чоловік, а вона оздоблює українськими орнаментами і патріотичною символікою. Каже, вся посудина ручної роботи і в магазинах схожої не знайти. Тож неодмінно стане родзинкою домашнього інтер'єру. В асортименті чашки, тарілки, глечики, масльонки, сувенірка. Це вироби із глини, натуральні, екопосуд. Українське по технологіям українським. Ігор заробляє кошти на обороноздатність українського війська вокалом. Публіці заспівав кавер-версію пісні Сергія Бабкіна «Де би я». Парубок з команди творчих волонтерів. Уже рік грає благодійні концерти та разом з іншими співаками допоміг зібрати для ЗСУ більше мільйона гривень. Попри напружений графік, втоми не відчуває і мріє про гастролі у звільнених українських містах. Я хочу, щоб всі жили в мирі, щоб жили, щоб наша країна жила в мирі, щоб діти були щасливі. Вони нічому не винні, щоб, знаєте, щоб ми обійняли один одного. Тому що ми українці, ми знаємо, чого ми варті. І ми ніколи не втомимося, тому що ми любимо один одного. Відвідувачі на покупки грошей не шкодують, адже знають, що їхні донати наближають День перемоги України над російськими окупантами. Я сьогодні купила сир, тому що ми з мамою полюбляємо ввечері розслабитися і щось смачненьке з'їсти з кавою. Це насправді, що кожна гривня допомагає, тому що якщо кожен з нашої багатомільйонної країни задонатить хоч гривню, але ну краще 10, то ми зможемо купити все, що нам захочеться, і розбомбити цю кляту Москву. За дві години на ярмарку вторгували понад 17 тисяч гривень. Виручку витратять на покупку тепловізора для ЗСУ. Зрозуміло, що вони потрібні, щоб вночі ми бачили ворога, а ворог не бачив нас, тому це завжди потрібно. Вони, ну, через те, що є обстріли, звичайно, вони швидко виходять, скажімо так, з нормального такого користування, і тому їх потреби постійно є. Наші захисники кожної хвилини, кожної секунди нас боронять. І навіть якщо на таких територіях, як Кіровоградщина, більш-менш спокійно, це не значить, що війна закінчилась, що вона припинилася. Тому такі заходи, вони, окрім того, що об'єднують, вони вчать наших дітей бути добрими, щедрими, підтримувати Збройні Сили. Організатори тим часом вже роздумують над концептом наступного ярмарку. Адже потреба в коштах на підсилення українського війська є завжди. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».